Навесні 2022 року після руйнування водогону внаслідок російських обстрілів Кабінет міністрів України виділив 56 мільйонів гривень грошової допомоги на користь комунального підприємства «Миколаївводоканал». Гроші призначались для реконструкції частини трубопроводів очисних споруд. Генеральним підрядником було обрано товариство з обмеженою відповідальністю «ВІК Технології» на основі прямого договору, розповідає директор підприємства Олександр Жак. Ми почали працювати, треба було швидко, вкладали свої гроші, будували, проєктували паралельно там. І потім вже після експертизи там, і так далі, ми отримували вже свої гроші. На перших об'єктах у нас взагалі ми в мінус працювали, скажімо так. Тобто був курсом 30, а гроші ми отримували там, через декілька місяців, курс був уже 40. У червні 2022 року генпідрядника планували змінити, розповідає Жак. Генпідрядники були як на словах, просто виконували свою роботу і все. А гроші потім будуть, так. Тому, коли мені сказали, що треба поставити генпідрядника, раз ти не вирішиш ці питання, і так між строк, то взагалі зміни Рівгенбуду. Взагалі у нас історія така, при кожній владі, можна сказати так, що всі гроші, які виділялись з Києва, то за них просили проценти, відсотки. І тут казали, що теж потрібно віддавати на Київ там 10%. Я кажу, давайте я поспілкуюся, хто там просить, давайте, як війна, ви що? Я кажу, у нас мародерів на початку війни прив'язували до стовбів там з голими там, і так далі. І якось це наладилось. Я кажу, ви що, чиновників теж прив'язувати до стовбів. Після того, як частина роботи була завершена, генпідрядника змінили, не виплативши за виконаний обсяг робіт. Ми принципово сказали ні, ми не підемо на ці умови, демонтували все. Ті роботи, які можна новий генпідрядник міг би заактувати і отримати зелені гроші, ми подарували водоканалу в якості благодійності. Це були роботи по демонтажу старих трубопроводів, там сума невеличка, там відносно 750 тисяч. Удержувачем 56 мільйонів на реконструкцію очисних споруд водопроводу було комунальне підприємство «Миколаївводоканал», говорить директор управління житлово-комунального господарства обласної військової адміністрації Євген Гладков. Миколаївська ОВА ніякого відношення не мала до цього проєкту, не укладала жодних договорів, не підписувала акти приймання переточення, не проводила публічних закупівель. Тобто стосунки відбувались в межах зазначеного фінансового ресурсу, саме між Мінінфраструктури і напряму НКП «Миколаївводоканал». Представники комунального підприємства «Миколаївводоканал» від коментарів відмовились. Восени ТОВ «ВІК Технології» прийняла участь у торгах на реконструкцію трьох ділянок водогону, поділеного на 12 частин. Євген Гладков у телефонному коментарі Суспільному розповів, водогін для реконструкції був поділений «Миколаївводоканалом». У відповіді на запит Суспільного щодо доцільності такого поділу представники комунального підприємства відповіли. Замовник погодив із КП «Миколаївводоканал» рішення щодо завдання на проєктування. Замовником по проєкту є обласна військова адміністрація. Хто займається будівництвом, той добре знає, що освоїти такий значний фінансовий ресурс протягом року, як 1,2 мільярди гривень, це дуже-дуже складна річ. Ізначально на першому етапі, коли планувалось організовувати виконання цих робіт, в тому числі за участі Миколаївської міської ради, того ж МКП «Миколаївводоканал», висловлювалися і заслуховувались думки будь-якого фахівця в даній справі, і було вирішено за доцільне для того, щоб не зірвати проєкт в цілому, поділити його на ділянки, характерні ділянки, є таке поняття, між камерами водопровідної мережі, для того, щоб
спростити виконання робіт і залучити дійсно більше підрядних організацій. В одному з таких тендерів прийняла участь компанія Олександра Жака. Бізнесмен говорить, торги програли, попри те, що мають досвід, необхідне обладнання і встановлювали ціну значно менше другої компанії. Яскравий приклад. Значить, 129 мільйонів да, у переможця, у нас 89 мільйонів. Це при тому, що ми заклали матеріали по прайсу, по максимуму. Ну, на що совість дозволяє. І у нас 89 мільйонів, розумієте? А там 129. І замовник нас відхилив, а їх признав переможцем. Ми пішли до антимонопольного і показали, що там стільки помилок в документації. І антимонопольний став на нашу сторону, от відмінили тендер. Тобто я вважаю, що ми зекономили для бюджету 40 мільйонів. Просто одною скаргою. Після трьох скарг до антимонопольного комітету від компанії «Віктехнології» дві задовільнили. Щодо третьої планують звернутися до суду, розповів Олександр Жак. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.